Ми так само у підйомі прагнемо до того, аби ваші фігури були не перевершені і впізнавані. Що на цьому у нас наполягає? Передусім, рубрика, що зветься «Поради до сніданку». Найголовніше, що сьогодні ці фартушки так нам пасують під наш стиль, та ще й буду пасувати сьогоднішній сніданок. Адже все корисне, все дуже неймовірно смачне. Нам потрібна морква, нам потрібен апельсин свіжий, нам потрібні родзинки та звичайна курага. І обезжирений кефір. Ну чому знежирений? Хто як любить? Шановні пейдепнове, розпочинаємо. Я тру морку. Мені великого ножа. Все ж таки так. Хочеться. Хочеться чогось великого. Апельсин ми ріжемо кубиками, ну а от безпосередньо зараз процедура, яка доводить до екстазу усіх домогосподинь. Олександр Світанок тре моркву. Найцікавіше те, що вона доводить до того, що ти сказав, не тільки господинь, а ще й наших прибиральниць. Потім дуже весело очищати нашу студію від тієї моркви, яка розлітається просто повсюди. Чому повсюди? Тут нормальний радіус. Радіус враження. Шановні друзі, ми ріжемо кубиками апельсин, тримо моркву і потім додаємо порізану курагу і, звичайно ж, родзинки. І після того заливаємо усю цю мамалигу смачнющим кефіром. І, ну, якщо ви виживете після цього, після цих порад до сніданку, що значить виживуть? Я вам не заздрю. Це дуже корисно. Наш адміністратор Оля так їсть щоранку. От бачиш, наш адміністратор Оля, я тут цитую президента України. Я вам не заздрю, кажу, а ти мені ось таким чином. Наш адміністратор Оля їсть таку корисну їжу щоранку. Вона сказала, приготуйте щось хоча б разочок для мене. Смачного. Саме тому вона сьогодні не прийшла на роботу, шановні друзі, щоб сидіти біля телевізора і спостерігати. Правильно, чи ми робимо, чи неправильно? А вона таке їсть, так? Таке їсть вона щоранку. Я тепер багато дізнаюся про людей, які працюють на Першому регіональному. Так, дивись, яка краса, подивись на колір. Це вже красиво, це вже можна, шановні пані та панове, брати і подавати до столу. Ну і безпосередньо, просто зараз, буквально трішечки ми ріжемо кураги. Ну, невеличкими такими шматочками, просто щоб ціла не була, можна на три частини розрізати і вистачить. Додаємо, яка вона є, які вони є, родзиночки до нашого рецепту. І заливаємо це все з нежирним кефіром. Чому ти так педалюєш увагу глядачів на слові «з нежиреним»? Бо це круто, коли він знежирений. Просто, розумієш, на що нам жирний кефір? Знежирений кефір – це розбавлений майонез. У воді. Додаємо ми родзинки, все в нас готове. І тепер останній штрих. Найкраще, що може бути. От бачите, хтось заливає кефіром, молоком або різноманітним іншим кисломолочним продуктом. Хтось заливає різноманітні пластівці, хтось іще щось. Ось, найкращі пластівці, що тільки можуть бути від підйому. Дуже смачно, поживно, вітамінів, сила, селена. Лий. Ну так. Було красивіше. Ну, нехай. Шановні пані та панове, обов'язково це смакуватиме кожному на сніданок. Якщо ви так снідатиме щоразу, ви будете виглядати неперевершено, класно, позитивно і, як на мене, просто таки струнко, дзвінко і прозоро. До речі, про стрункість, дзвінкість і прозорість. Мені чомусь вбачається, що саме цей салат дуже класно пасуватиме до обличчя людини, яка подивиться зараз поради стиліста. Тим паче, що його героїня дуже струнка, дуже красива і слідкує за собою. Подивіться поради стиліста.